одягатись. Нам завжди незручно представляти з Юрою гостей, ніби ми відкриваємо для вас цей перелік статусів людини, а гості, які завітали на мистецький форум, це постаті, які вже не одне десятиліття є в топах, медійних топах і, по суті, є в пантеоні, в сучасному пантеоні української культури, як люди, до яких ми активно звертаємося і творчість яких активно проговорена в нашому інформаційному просторі. Та все ж таки, скажемо, сьогодні до нас завітала Ірина Роздобудько, авторка романів, мультижанрова авторка, яка не спиняється на одному жанрі, яка постійно прагне опрацювати для себе новий жанр. І от ми щойно говорили, що обговорювали її біографічні романи, про які сьогодні також піде мова. Ми говоримо про те, що пані Ірен ще і авторка сценаріїв. Понад 12 екранізацій вже за її сценаріями. Це і художні повнометражні фільми, і серіали. Цьогоріч виходить кілька нових робіт, ми про них поговоримо. І також окремо хочеться сьогодні поговорити про те, що пані Ірен викладає вже близько 10 років сценарне мистецтво студентам. Можливо, ми скажемо про те, що є вже якась авторська сценарна школа, нею започаткована, яка простежується вже не більш ніж в одному поколінні. Ну і оскільки в залі у нас сьогодні чимало журналістів, ми вирішили підлаштуватися під вас. І перша частина нашої панельної дискусії – це буде ще такий неофіційний брифінг. І ми б зараз хотіли спрагло почути від вас запитання до пані Ірен. Так, чи якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте. А я скажу, що Ірен Роздобудько, напевно, не випадковий хедлайнер, оскільки, крім того всього, що сказав Олесь Барліг, Ірен ще дуже закорінена в різні форми культури, не суто літературні. Це не тільки література, не тільки кіно, а ще й ілюстрація. Так, пісня. І декоративно-ужиткове мистецтво. Тобто, якраз всі ті форми і всі ті види мистецтва, які ми обговорюємо протягом нашого арт-форуму, якраз ось в одній особі тут сьогодні зійшлися. Тому, якщо у вас є запитання, будь ласка, не соромтеся, ми готові вам допомогти їх задати. А поки ви їх формулюєте, пані Ірин привітається з вами. Можна я встану? Доброго дня, дорогі мої. Я бачу обличчя, бачу посмішки, бачу ці очі, які я хотіла бачити і бачу завжди. Ну, може, тому, що кажуть, яка Ірин Роздобудько, багато хто каже смішна. Я люблю бути веселою, смішною, тому дякую за ці посмішки. Вітаю Запоріжжя і дуже просто мрію, щоб цей арт-форум продовжувався, щоб підтримували ви, ходили. Я думаю, що це такі заходи – це обличчя міста. От як архітектура така дивовижна, яку ми вчора бачили, різна. Отак обличчя міста є культурні заходи. Ми бачимо очі одне одного, надихаємося, живемо далі, нормально живемо, а не виживаємо. Тому я дуже бажаю, щоб арт-форум цей існував і продовжувався. І вам сили натхнення. Дякую.
Отже, чи є запитання з зали? Ну, давайте тоді. Так, так, звичайно. Дивовижна річ, ми звикли, що автори, ну, по-перше, це або пише детективи, або мелодрами, або жіночі романи. Ірен Роздобудько ми не можемо якось ідентифікувати. Вона пише тут і психологічні трилери, тут якийсь роман, який просто сльозу вишибає. Скажіть, по-перше, як ви позиціонуєте свою жанрову, так би мовити, творчість? І друге питання, це правда, що ви одночасно можете писати кілька романів? Дякую. Ви знаєте, жанровість, я ніколи над цим не замислювалася, я пишу те, що мені цікаво на даний момент писати. І справді, от, я от хлопцям казала, найкраща моя книжка, як я вважаю, це політична сатира Алиніада. От я її, бо це для мене взагалі нереально політична сатира, але я захотіла, я її зробила. Тобто мені це цікаво. От, і зараз в мене дитяча книжка, така смішна виходить, дуже б хотіла поділитися з вами, я думаю, що вона до Запоріжжя дійде. Це новий для мене жанр, для дітей. І, а друге, власне, в мене, чесно кажучи, я не знаю, чи це нормально, тому що в мене розпочати всім творів, дописаних, скажімо, до 50-ї, до 60-ї сторінки, і потім щось іде нове, і мені хочеться щось нове написати. Але я так не раджу, це погано. Треба закінчувати одне, і потім починати друге. Але, а я починаю сім, але продовжую і закінчую. Тобто, так, таке буває. От, тому що я не можу мовчати. І тому я хочу на різні теми говорити. Ну, така методика Мольєра, коли він для того, щоб відпочивати, просто пересідав за інший робочий стіл, де лежала інша робота. Ну, ви подивіться, ось перед вами стоять, до вас стоять обличчями книжки. Ірен Роздобудько, одні з останніх книжок. От. І ось особливу увагу зверніть на оцю крайню книжечку, оскільки вона тут стоїть не випадково. Цю книгу пані Ірен презентує вам, ну, не всім, звичайно, а автору найкращого запитання з зали. Тобто ми таким чином підкуповуємо вашу активність, щоб вам хотілося задавати питання. О, а руки зразу потяглися. От бачите, як важливо мотивувати. Отже, книга «Портрети невідомих» – це збірка новел. І я думаю, вона одна з найновіших. От. І прошу, якщо є запитання, сигналізуйте мені, я підійду. Добре? Дякую. Ганна Чуприна, газета «Міг». Оскільки вже зайшла мова про жанри, якби вам довелося написати, ну, наприклад, фентезі, то який би засіб ви обрали? Утопію чи антиутопію? Ну, я маю на увазі, можливо, долю Донбаса, а якщо ширше, усієї України. Це перше запитання. І друге запитання про ваше кіносценарне мистецтво. Я читала, що 2 роки тому ви готувалися, можливо, робити фільм з одним з телеканалів по пані Ользі Кобилянській. «Зілля вранці копала», забула, як правильно називається. Чи втілюється це в життя? Якщо ні, то які причини? Дякую. Ви знаєте, власне, от про утопію, антиутопію, в мене всі книжки або такі, або такі. І в мене є роман, може, хтось читав, він, знаєте, я до них ставлюся, як до сторонніх людей, я не вважаю їх мною написані, тому я кажу, я його люблю, ну, цей роман. Він називається «ЛСД. Ліцей слухняних дружин». Оце антиутопія якраз. Хоча вона дуже реалістична, я фентезі я не дуже, у мене стосунки складні з фентезі, хоча все, ну, навіть оця книжка, вона дуже реалістична, але вона про те, як дівчинка в 4 роки раптом намалювала на стіні двері, пішла повечеряла, а потім побачила, як світиться ця кромка, і вона
увійшла шпарина і почала протягом свого життя туди входити і зіштовхуватись з такою ж самою реальністю, трошки іншою. Тобто, я не вважаю, що це фентезі, але за сюжетом це фентезі. До 35 своїх років чи 40 вона входила туди. І зрештою там такий фінал, такий, може почитаєте. Тобто, так. Тобто всі мої романи, навіть «Оленіада», коли всі полетіли, коли Україна перетворилась на Лапландію, і олені бігали, і всі потім полетіли туди кудись в космос, на НЛО. Це теж фентезі, але це наше реальне життя, воно дуже реалістичне. Тобто, може я взагалі все життя пишу фентезі? Тому що я не вважаю, я не виписую реальних речей, воно мені не дуже цікаво. От, звичайно, я боюсь перебрати час. Я думаю, що я якось відповіла. Час ваш. А я хочу, щоб ми про все поговорили. Неділю рано. Слухайте, можна я вийду? Так. Я дивилась такий класний фільм. Всім, особливо жінкам і чоловікам, бажаю подивитись. Я вже пані Тетяні казала, називається «Дивовижна місіс Мейзел». Хто бачив, хтось? Будь ласка, прийдіть, ви просто в наш час отримаєте шалене задоволення, розраду, там джаз, це 60-ті роки, Америка. І жінка, яка починає стендаперша. І от зараз мені це так подобається, бо тому я от вийшла і буду говорити. І дуже хочеться вас просто розважати розмовою, і коли ви побачите цей фільм, я побачила і подумала, Боже, як нам в Україні не вистачає легкої реакції, легких очей, посмішок, на будь-який жарт, дурнувати, не дурнувати, все одно. От я дуже серйозна людина, я пишу і про наш край, я ж сіднячка. І зараз в мене новий роман буде, це про Крим. До речі, про піарю, він називається «Фаріде». І політичну сатиру, і я багато чого роблю іншого, але мені дуже хочеться в цей час розважати собою і бачити ваші ці світлі очі. Тепер про зілля. Мене вже закидали, хтось закидав камінням, хтось навпаки не закидав. Цей фільм, він вже є. Я є автором ідеї. Сценарій писала не я. Він пройшов з величезним, може ви бачили, він називає, це така, для мене це така трошки підстава, тому що люди клюнули на класику адаптовану. Назва мала бути у фільму цього зовсім інша. І тоді б я б так не викликала, як автор ідеї, вогонь на себе. У неділю рано зілля копала по-кобилянськи. А тут, по-перше, російська мова, і невідомо, в якій країні це відбувається, і там, і там. Але я автор ідеї, там 4 сценаристи, тому що мені було цікаво, хто пам'ятає цей твір, мені було цікаво, а хто ж батько цього головного, цього хлопчика, а хто батьки, і що було далі. Тобто це такий твір, це такі шекспірівські пристрасті. Власне, 16 серій зробили сценаристи по оцій, якби, моїй розробці. Тобто воно існує. На Ютубі існує дуже гарна пісня, яку там її склала під народну пісню одна з сценаристів, а мій чоловік зробив український, як це називається, саундтрек, співають потрясаючі дівчата, дуже гарні голоси, є такий кліп, саме на українську. Я думаю, що якби цей фільм знімався українською мовою, він би зробив такий же от сплеск і захоплення людей, як і «Кайдашева сім'я». А от оскільки вже воно було не нашим, не вашим, що не може бути, я проти цього виступала, то він так собі пройшов, і дуже багато людей казали, що це за Кобилянська, як це може бути, коли ми не знаємо, де відбуваються події. Там не Карпати, невідомо, яка середня
Україна центральна в Чернігові десь знімалась, тобто колориту того, який я туди вкладала, не було. Попри це фільм вийшов, пісня дуже гарна, закручений, пристрасті шалені, все ми вже дізналися, хто батько, хто мати, хто діди. І дуже гарно там знялися нарешті театр український «Ромен». І це роми, вони актори, боже, вони щасливі були на зйомках. Але я кажу, я позиціонуюсь там лише як автор ідеї. Тобто вона втілена, але я мрію про ще про багато втілень, набагато вищого рівня і набагато кращих. Боже, заговорила вас. Зараз слухаємо вас, таку прекрасну щиру українську мову, що навіть не віриться, що був такий час, коли пані Ірен взагалі не володіла українською мовою. Це правда, що ви на рік замовчали, так би мовити умовно, а потім почали не тільки говорити, а й писати українською. І наскільки важко було перейти, так би мовити, на ось ці мовні рейки? Дякую. Да. Якраз, ви знаєте, я коли готувалася сюди їхати, бо ми обговорювали тему, і я подивилась в програмі, а в мене ідентичність, ідентифікація. І я подумала, боже, люди, які організовуються, вони, певно, знають мою найбільшу больову точку. Я з Донецька, зі Сходу, тут 200 кілометрів, по-моєму, від Запоріжжя, тобто ми земляки. Для мене, і знаєте, я трошки зачеплю саме нашу тему. Ми ж мусимо говорити по темі якось. Дивіться, я начиталась дуже розумних статей, але в принципі, одне речення скажу, десь психологи кажуть, що з 18 років приблизно до 22 людина має самоідентифікуватися, зрозуміти, хто вона, що вона, звідки вона. Так само, як в 6 років вже визначаються дітки, хлопчик, дівчинка, тобто стосунки батько-мати, ну тобто зрозуміло. Так от, я буду дуже швидко говорити, щоб не перебирати час, щоб ще про щось проговорити. Для мене в 16 років парадокс, я думаю, він був у багатьох з моїх земляків. Парадокс моєї родини був в тому, що десь в 10 класі я дізналася, що моя бабуся була учителька української мови і літератури. Я з подивом, ну це 80-ті роки, слава Богу, молодь вже це знає, якби для них це не є, може, цікавим, принциповим, а може і є. Я дізналася, що вони пережили Голодомор, розкулачення, тобто я якесь півпитання поставила, я не дуже цікавилась, якщо чесно, жила собі і жила. От 16 років, 16, для мене постало шалене питання самоідентифікації. От коли дівчата самоідентифікуються в тому, чи струнка я, чи я блондинка, чи багато в мене хлопців, як перше кохання, а перший поцілунок. Для мене на першому місці було шалене запитання, хто я, звідки я, хто мої рідні, де я живу. Чомусь для мене це найпринциповіше. Я до того продиралась просто, от зараз, якщо метафорою, в мене було під нігтями кров, тому що я сама самотужки лізла до цієї самоідентифікації. Я не розуміла, чому, якщо наша родина от така, я думаю, багато таких родин, от, то чому я нічого не знаю? От, і з того почалося, ну і власне, я щоб дуже коротко, бо про все хочеться поговорити. Я коли сюди їхала, карантин же ж це десь є плюси в тому, що ти починаєш рити свої архіви. Я знайшла свої щоденники в 16 років. Я, з 16 років в мене були записи. І не дуже справедливі по відношенню до своїх там бабусі, і дідуся, і мами, що вони не розповідали. Так там в мене тільки про себе, ідентифікацію себе в світі, з якої я країни, і чому я цього не знаю, там, я не буду перебирати ваш час, але там є, що я цим шалено мучилась. От, і
дуже просто я перейшла, ну як, складно, але не складно. Я коли приїхала в Київ в 88-му році, так, я рік мовчала, тому що працювала в журналі «Сучасність», а журнал «Сучасність» за його читання, зберігання, він в Канаді раніше виходив, давали 5 років таборів. І до нас приходили Іван Дзюба, він був головним редактором, приходив Микола Руденко, приходив Євген Сверстюк, а мене влаштували коректором. Коректор української мови, в мене була колежанка, яка, а я просто вичитувала чарівні абзаци і все. І мене знов таки ж пробило, як людина, яка відсиділа, дисиденти, я хотіла от вперто говорити з ними так, як вони зі мною говорять. Тобто це ще було питання любові, амбіцій і бути на стороні меншого. Я завжди, не будемо там приховувати, що, російську мову всі знають, а от українську. І в мене оце були амбіції такі, говорити так, як вони зі мною говорять, зрозуміти, що від того в мене роги не виростають і хвіст, і це легко. Ну, не складно, я просто почала читати. А потім вже були амбіції писати так, щоб людина, читаючи книжку, не помічала, якою мовою читає. І от ця мета, коли до мене підходять люди, кажуть, от ми починали читати з ваших книжок, не помічаючи, якою мовою. Оце вже була така моя остаточна. Тобто я думаю, що питання мови, воно таке дражливе, воно неправильно, його ставлять завжди, щоб відволіктись. Ми ж вже знаємо це. Ну, знаємо. Нічого страшного немає в тому, щоб її вивчити. Або це приємно. Ну, я би на англійською мовою зараз говорила, а якби китайську, так теж цікаво. Тобто ти людина, наскільки скільки мов ти знаєш. Тобто для мене це питання любові, спротиву, амбіцій і кінцевої мети писати так, щоб мене читали українською мовою з легкістю. Ну, так, дякую. Я хотів спитати до теми самоідентичності та інакшості водночас. Ви говорили, що досвід ізоляції для вас пройшов легко, оскільки ви з дитинства звикли жити в ізоляції. Ізоляція – це для вас був природний стан в дитинстві, і, можливо, одну велику роль тут відіграла те, що Ірен – це ім'я надане з народження батьком, і діти навколо, вони іноді це вороже сприймали, однолітки діти, і казали, що це за ім'я якесь незвичне для нас, вона якась інакша від нас. І це теж впливало на цей досвід ізоляції в дитинстві. Ну, власне, да. От тут стільки цікавого ви накрутили. Я, мабуть, розповім, чому я Ірен, бо це ціла історія. От, але, ну, дійсно, я була досить такою дивною дитиною. Трошки в мене є в усіх книжках. От, золотого дитинства в мене не було, бо я ідентифікувалась, мабуть, з 3 років десь по балках бігала по Донецьку. Ну, за натурою я така. Я б не хотіла, щоб там мої діти такі були. Дуже боюсь, щоб вони були такі. Ну, вже вони великі. От, а про ім'я дійсно, один журналіст сказав, Ірен Роздобудько. Тобто тут поєднання Європи і такого, ну, Роздобудько українського. Це твій псевдонім? Я кажу, та ні. А справа в тім, що коли я народилася, батько шалено конфліктував з мамою, тому що у батька була коханка. Жінка його мріє, а мама вагітна мною. А жінка його мріє... Була Ірен Форсайт. І з саги про Форсайтів. Тому мама ревнувала, але ну як можна ревнувати к Ірен Форсайт. Ну і вони зійшлися на тому, що якщо буде дівчинка, тоді ж УЗІ не було, да, то добре, хай буде Ірен. Хоч оце будеш під боком мати Ірен і заспокоїшся. Бо він був, ну дійсно так, в мене історія... Літературне ім'я в мене, от, з літературою пов'язане. От, і вони зійшлися на тому, що Ірен записувати не хотіли в РАХСі, тому що Ірина, вони тоді влаштували там
ну, мама сказала, ну, ви розумієте, якщо я не назву доньку Ірен, він вже знайде собі якусь там Ірен, хай вже оця буде літературна Ірен Форсайт. Мама проінспектувала, вони сперечалися, казали, що в неї доля була нещаслива. Ну, може, хто читав або фільм дивився. Ну, він казав, що сірі очі мають бути і сірі костюмчики. Оце в мене були сірі очі, сірі костюмчики, і батько заспокоївся. Оце історія імені. Тобто, реальне, не псевдонім. А коли я вступала в університет і складала іспити, це взагалі було щось, тому що коли я сідала, заліковку розкривали, і, о, Ірен. А там логіка, там, ну, різні складні стилістика української мови. От у нас такий дуже відомий Пономарів викладач зараз, він, по-моєму, викладав. Але ж яка хитрість. Вони казали, чому Ірен? Ну, і ви уявляєте, якщо... Ну, я вдвічі довше розповідала цю історію, яку я розповіла вам. І про тата, і маму, і як все. І потім вже, коли вони були забембані цими моїми ф'єріями, то, ну, добре, ідіть, Ірен так, Ірен. І я вже не відповідала на... Тому, ну, це таке от щасливе, в принципі, ім'я. Дякуємо. А я нагадую про наш призовий фонд, про книгу Ірен Роздобудько, яка все ще чекає свого володаря нового. І ми очікуємо ще запитань від зали. Будь ласка. Ні, цікаво. Ірен, мене звуть Любов, у мене до вас таке запитання, як жінка до жінки. Воно, може, некоректно, але я як жінка, в мене є стресові ситуації, де? Я, допустимо, в стресовій ситуації бажаю вийти в поле і закричати. Моя подруга включає громку музику, там інші. У мене запитання таке, як ви в таких критичних ситуаціях знімайте з себе стрес. Поділіться, будь ласка. Ой, я з задоволенням поділюсь. Значить, перше, що треба зробити, у нас у кожного, ну, це я, моє, у кожного є якась мелодія з юності, не зараз мелодія, там що там, Вовчиця, чи що там, ми, там ці, чи Вакарчук, ну, щось таке, що ми слухаємо. А те, що ти, на чому ти виховувався в 15 років, знаходити в Ютубі. У мене є така мелодія. І це перший етап такий, коли ви вмикаєте цю мелодію, і ви її слухаєте. Тому що це юність, ви повертаєтесь туди. Ну, я вам скажу, так, щоб це не просто, ну, не я люблю Моцарта, там, я люблю Адажо Альбіноні, чомусь, я люблю реквієм Моцарта, Лакримозу, але я перейду. От, але моя мелодія, яка мене просто витягала, це, ну, 15 років, Донецьк, це Макаревич, буває дні, коли пустиш руки. І от я починаю її слухати, ну, Висоцького теж можна, ну, це моя юність. І я її вмикаю і починаєте підспівувати. Спочатку дуже буде некомфортно, тому що якась тягар на душі. Потім просто кричіть на все горло, оце бувають дні, когда пустиш руки, і нет ні слов, ні музики, і вперед, і це перший етап. Ну, так, да, ми на машині, вони приїздили в Донецьк, і я, у мене ж не було, я вже зачіпляюсь далі, да, стендап, так стендап. От, і я пам'ятаю, грошей на квиток не було, і це концерт, коли мене, я піджала ноги, міліція стояла, і молодь туди перлась, це вже, на жаль, невідомо, що з ним, цим будинком, палацом культури. Вже забула, на проспекті Леніна, що там. От, і мене, я піджала ноги, і мене натовп коливав в море. Я подумала, якщо
ну це правда було таке, тобто така була тиснява, ми ломились на машинному часу і так туди не потрапили. От, але оце, от, тобто згадати себе, розмотати оцей, от ми як такий клубок нервів. Спробуйте його, нам же треба розмотуватися, розмотатися, знайдіть той вузлик, з чого все починалося, і намотайте його наново, і ви зрозумієте, що перше, життя коротке, життя прекрасне, життя одне, і воно тільки ваше. От, взагалі-то я б мріяла б в Києві зробити такі клуби, де б ми розповідали один одному, і діліться, треба проговорювати. От, я відчуваю такі якби сили, що я б могла і сама ділитися, і слухати людей, і давати щось таке корисне. Ну, дякую. Ну, якось так. Ми говорили сьогодні про вашу мультизадачність, що ви можете одночасно писати кілька творів. Я знаю, що під час карантину ви завершили роботу над 3 сценаріями. Дописали роман і почали новий роман писати. І ми багато говорили тут із Сергієм Жаданом, із Андрієм Любко, що чимало письменників, вони такі надміру продуктивними були під час карантину, вони багато писали, долали цю ізоляцію творчістю. На вашу думку, наскільки буде видавничий ринок відкритий до такої пропозиції від письменників, коли після карантину деякі автори принесуть по одному, а деякі по 3 книжки, кажуть, видавайте. Так, зараз насправді складна ситуація. Я розумію, що потужності немає. Власне, чого скаржити? Я, коли мене питають, от, так складно, все так погано, ну, чомусь так складається. У мене на початку було так само, ну, як у молодих письменників, дуже фігово, погано. Зараз, значить, да, я, мене видавництво одну книжку взяло, зараз виходить дитяча теж видавництво. Тобто, насправді, цей рух, він є, потрошку. Я не видавчиня, я можу тільки про себе казати. Тобто, в видавництві Нора Друк вони взяли, а якщо взяли, значить, є можливість видати. Взяли книжку, це такий апокриф про Крим, ну, я не буду про неї говорити, вона дуже для мене така тривожна, тому це апокриф. Якщо я про Донбас маю право писати, я про багато речей не маю права говорити, тому це апокриф, от така моя візія. І шалена кумедна книжка дитяча, тобто і дитячі видавництва беруть зараз книжки. І я думаю, що нікуди ми не дінемось, воно поволі розкрутиться. От, і молодих авторів багато, і конкурс «Коронація слова» в онлайні. От, і треба поменше скаржитися, просто може, якщо це стосується молодих, то треба гарно, цікаво писати і будуть видавати. Тобто, ну, процес не зупиняється, життя на цьому. У мене він, ну, не зупиняється. Я б хотіла трошки, от, карантин мене дозволив оце зробити таку зупинку, попрацювати, наробити купу справ різних таких і домашніх в тому числі. От, так що, да. І я не знаю, може мені щось смішне вам почитати? Да, якщо добре, я Можна. Ірина, таке трошки творче, трошки особисте питання. Ну, ми часто бачимось в Києві на заходах спілки жінок, і я завжди захоплююсь, як ви разом з Ігорем гарно виглядаєте. Він фізик, він вчений, а ви така ніжна, творча. І якось так вийшло, що він теж творчий, надзвичайно творчий, він бард. Дуже відомий, може, в Запоріжжі не знають, він пише дуже чудові твори. І от в мене питання, як ви знаходите той баланс, бо я сама творча родина, як у вас, бо всі творчі родини трошки схожі, але дуже різні, як у вас? От дякую, що ви запитали. Так. Ну, давайте, чоловіка немає, як в тому кіно. Я дуже прошу, почитайте, ви зрозумієте мої посили. Я хочу, щоб ви посміхались. Скажу вам по секрету, Ігор – це мій третій чоловік. Ви не знали цього?
Найкращі і ну, людина, яку я шукала все життя, і нарешті життя після 45, воно є, і навіть пізніше. От, тобто, да. Так що, і це була феєрична зустріч, до якої ми йшли все життя. У нас настільки немає часу. Я зараз на запитання, а потім щось цікаве розкажу. У нас настільки. Я настільки хочу все робити для нього, він настільки хоче все робити для мене, що у нас немає жодної точки, щоб ми ну, посварились. Ну, немає. От я хочу щось там знайти чи щось розповісти, там, може він шкарпетки десь. Ну, тобто для нас це не є, побут не є для нас проблема, нічого, тобто якийсь жах. От, але я хотіла розповісти, ну так, да, те, що третє, а хто то третє, другий раз одружений? Ну, можете не піднімати? Ага. Ну, тобто, це нормально. Я думаю, можна шукати все життя і нарешті видихнути і просто жити, і бути собою, ненормальною такою. От він мені пише, як ти там, ти поїла, ти там дійшла, він знає, що я гублюся в місті, він 100 разів там, я кажу, поїла, дійшла, вчора на катері з молодими чоловіками, там у нас фотографія з шампанським, тобто жодних таких якихось, от я така, яка я є. Але, можливо, тут є ще один штука така, я вчилась в 9 класі, і любила прийти додому, це Донецьк, а Ігор у мене зі Львівщини, з Таданів, ми недавно там були. І от я любила прийти, намастити булку там з гущенкою і ввімкнути телевізор і дивитись науково-популярні фільми. І в одному фільмі він називався Фелікса Соболєва. Я кажу, прізвище знайдіть, це супер голівудського рівню наш документаліст Фелікс Соболєв. Думають ли животні в нього серія? Він киянин, ми багато чого про себе не знаємо. Це до самоідентифікації. У нас же потрясаючі люди, які там Голівуд стелиться перед ними, а ми не знаємо. Так от, Фелікса Соболєва фільм був 7 кроків за горизонт. Або інакше, там про людей, які заїкаються, і про професора, ну, потрясаючий, дуже цікавий. Зараз у нас документалістика краща, ніж художня, ну, це, що ми робимо там на цих пітчингах. Документалістика суперкласна. Я вмикаю телевізор, форму здіраю, намащую це, і бачу, співає під гітару молодий чоловік свою пісню про вітрила, там все. І проминає 42 роки, ну 40, скажімо. І цей чоловік, це мій чоловік. От, тобто, все не випадково в житті. От, щодо Ігоря. І тому, ну як я можу, десь років 10 після розлучення, не 10, брешу, 4, всі мої подруги казали, Леся Воронина, письменниця дитяча, роздобудя, вам треба познайомитися з Ігорем Жуком. Лариса Денисенко, ну, правозахисниця і письменниця, він в неї на передачі був, каже, він це ти тільки в чоловічій подобі. Моя донька, я сижу на Троєщині в Києві, сижу, пишу, малюю, там, відпочиваю, кидаю речі куди хочу, приходжу додому, ну, однокімнатна квартира, я хазяйка. От. Донька моя ходить хвостиком по концертах Ігоря, повертається і каже, мама, він співає про тебе, чого ти тут сидиш? І проминає ще 2 роки, коли я тоді працювала в журналі «Караван історії Україна», я вже ну, не працюю, була головним редактором. От, дуже гарно одягалася, стилісти там були в мене, макіяжували, ну, тобто, це інша історія. Приходить до мене авторка, а я тоді кіно хворіла і хотіла всю колекцію Кустуріці мати. І де це, ну я не технічна людина, вона каже, слухай, а вона на виші, слухайте, давайте я вас поведу до одного мужичка, він такий класний, в нього вся колекція кіно є. Я кажу, ну, а я ненавиджу, я вже двічі це проходила, я не люблю, коли мене свата, і, ну, зрозуміло, кожна подружка хоче повести.
От, і я кажу, ні, я по хатах не ходжу. А що за мужик? Ну, знаєте, вибачте, ми по-простому так. І тут, а, я ж ще я... До того, Боже, монтаж, до того, я слухаю по радіо його пісню, вона називається «Адам і Єва». Може, хтось чув, це про Адама і Єву, і він співає, я слухаю цей голос, прийдете, послухайте, це в нього такий м'який, такий окуджавівський, заворожуючий голос. Я його не знаю, не бачу, ну, хто він, що, він співає, і я раптом починаю, отак от мене трусить, і я... Ходжу по квартирці своїй маленькій і кричу, я тут. А я взагалі-то вихована на пурпурових вітрилах, ну дурнувата. А він, виявляється, взагалі бачив Ніну Миколаївну Грін, він гріновєд, і в нас потім друзі, тобто він все життя так само поведений на Гріні, як і я. І от коли лунає цей голос, я починаю кричати «я тут». Ну, оце от такі етапи. Леся, Лариса, донька, там 3 роки йдуть, оці якийсь космос. І потім вона каже, ну, цей мужик каже, ну, вже так незручно мені навіть вимовляти, це Ігор Жук. Я так, опа, все. Ну, кажу, ну, давай, ну, підемо. І отак от ми... Вже скільки, 12-й рік разом, і жодного разу не посварились. От, ну так буває, так буває. Я про нього писала, бо про нього неможливо не писати. Це таке, як каже моя подруга Леся, зараз я закінчу про свого чоловіка. Вона каже, роздобуть, я вам дістався експериментальний примірник чоловіка. Ну такий експериментальний, ексклюзивний. Так що, ну так, да, отак. Немає нічого такого між нами. Ну, не сваримось. Дякую. Я бачу, що до нас долучилися ще журналісти. Світлана Олійник з'явилася. Можливо, у вас є запитання до нашої учасниці Ірини Роздобудько. Ексклюзивно. Звертаємося до зали, будь ласка. У мене досить банальне питання. Ваш улюблений письменник чи письменниця і його твір. Ну і що таке щастя? Вашому порозумінні. Так, улюблений. Ну, улюблених, я вже сказала, що я це те, на чому ти в юності виховуєшся. Той, що тобі дає оці поштовх до інших любові, до інших письменників. Ну, от я як Грін, як повірила, це ж Біблія для дівчат. От, пурпурові вітрила. Ну, і попри те, це стилістика, оця стилістика насичена. Потім оцю поштовх до стилістики, як до шматка м'яса з кров'ю, вибачте за це, коли ти тримаєш в руках ці слова, от, це Паустовське. Я дуже переймаю словом, от не просто сюжетом, а щоб слово там було таке от живе. От, а потім вже дуже багато різних. Я була з українських письменників, ми дуже довго йшли до української літератури, бо там дійсно було таке провалля після розстріляного відродження. Я була вражена так само, як Паустовський, я була вражена Валеріаном Підмогильним. Я в дитинстві читала, в мене бабуся і дідусь, вони, дід був інженером, вони в Китаї працювали, з Китаю привезли купу літератури. От хтось привозив сервіз, а вони ящики з книжками, там був Золя, Мопассан, і оце 13, 11, там 12 років, і Золя вперед до потери пульса. І от мені Підмогильний тоді здався, ну, настільки європейським письменником, настільки насиченим. Тобто, це, що стосується української літератури. Ну, і Хвильовий. Потім це все обрубалося на корню, і пішла така прірва. Так що, мабуть, ці письменники. А зараз я ну, вже така всіядна, я все читаю. Але я думаю, що головне людина має прочитати до 24 років. От те, що вас увійшло до... Ну, чомусь мені ця цифра 24. А далі вже пішли такі повтори. По колу десь, по спіралі, вгору. Але ти мусиш набрати оце дуже рано, поки ти свіжий. Тобто, мабуть, от з Гріна у мене все почалось.
ну, я не знаю, чи втрапила в ваші смаки, ну, Грін. Грін Паустовський, як стилісти. А вже, ну, з наших підмогильників... Про щастя. Знаєте, я багато разів от відповідала, кожного разу по-своєму. Знаєте, щастя, так, щоб правду сказати. Ой. Ну, скажімо, для просто для людини, мені здається, щастя, коли ти що всередині, що ззовні, у тебе гармонія. От коли ти як зародиш, да, як дитина, як ембріончик, ти сам по собі формуєшся, тобі тепло, а ще довкола тобі тепло. І ти захищений, ти плаваєш. І оце такі дуже короткі, насправді це дуже короткі періоди такі щастя, от такого повного розслаблення. Бо в нас, ну, не буває в людини такого повного. Для мене оці хвилини, коли я як ембріончик всередині сама в собі, і довкола мене спокій, гармонія, тиша. Оце, я, мені здається, це найбільш гармонічний стан людини, коли він, ну, от коли мама вагітна, і ти там. І тебе ні, в будь-якому, і тебе нічого не чіпає, ніякі голоси, десь здалеку голоси линуть. От так, такого от. Але цей стан, ну, можна по пальцях перерахувати, коли ти його відчуваєш, ну і тим більше ти його цінуєш. От зараз би я так відповіла. Я знаю, що зараз от такого стану багатьох людей немає. І треба цінувати, коли воно звалюється на тебе. От саме це зародиш, коли ти там. Ну, от якось так. Я б зараз так відповіла. Знаєте... Є запитання, пані Ірино, вітаю вас. Моє знайомство з вами почалося з роману «Гудзик». І я досі пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, але не пам'ятаю деталей його. Ви пам'ятаєте деталі своїх перших творів, які принесли вам успіх? Це перше запитання, і якщо в мене вже мікрофон, то друге про «Гудзик» ідентичності і ідентифікації. Ви його знайшли? Я продовжую шукати. Тому що після Гудзика є друга частина, може, ви знаєте. От, і після першої частини до мене прийшли герої і сказали, власне, оце ідентифікація. Я колись прокинулася, і вони стоять, ця ліка там. Я не пам'ятаю деталі, але героїв пам'ятаю. І вони кажуть, що ти з нами робиш? Значить, мене ти залишила в психушці спиватись, там герої, мама. Мене ти залишила в пошуках і в роздумах, а я опинилась в Америці, невідомо де, на якому березі, що ти робиш. І от таким чином вийшла друга книжка. Друга книжка закінчується на початку війни 14-го року. Я розумію, що цей третій Гудзик ще, ну, продовжує ідентифікуватися. Тобто така досить дивна книжка, хоча от я вважаю, що є краще. От, і тому він дав мені можливість говорити, до речі, про ідентифікацію. Може, я трошки не так зрозуміла питання. Другий Гудзик дав мені можливість говорити про дуже важливі речі в третій частині. Я його писала під час Майдану і початку війни. І я настільки вдячна, що так склалося, що мої герої зустрілись в тій точці, в якій потрібно було зустрітись їм, і що я могла про це одразу на емоціях про це говорити. Тобто така трошки навіть і магічна річ. А щодо там колізії, в мене є дуже смішний випадок, якщо хочете. У нас ще є час? От я просто люблю, ну, тобто це друге питання дуже важливе, він досі, от, думаю, він ще принесе мені багато несподіванок. Я через нього можу говорити про те, що хвилює. Про героїв, чи пам'ятаю я їх? У мене багато випадків, але, значить, були ми на літературних зустрічах, так само, зал, все, закінчується. Вже Гудзик відійшов на другий план, вже він знятий є, Володя Тихий, який оце знімав «Котиків», якщо ви був, у вас фільм дуже такий класний, смішний. От, а Володя на початку, він зняв «Гудзик». Це не екранізація, маленький там,
читачі не люблять, а хто не читачі, ті дивляться і їм подобається. І після, значить, говорю про якусь іншу книжку, стою така вже після зустрічі, іде до мене жінка такими кроками і каже, а він таки її знайде. Я так приглядаюсь, хто вона, хто кого знайде. Починаю думати, так, де моя дитина, де мій чоловік, хто кого знайде, чи немає в мене кота, який там, де, хто кого мусить знайти. Тільки я, значить, починаю ідентифікувати, як до неї, не до мене, я вже стою. Підходить інша і каже, ну ви розумієте, а ви не розумієте, він її не вартий. От ви розумієте, от вона, яка вона тонка, вона його все життя любила. Він нащо, щоб він її знайшов. Підходить тут же ж, ну, третя і каже, дівчата, ні, він мусить її знайти. От ви розумієте, тому що вони ж одного там поля ягоди, вони, він там такий, він такий. От і там ще написано, що він її згадував, що йому не вистачить. І раптом ще підходять і зав'язується якась дискусія. Я тільки потім я розумію, що люди говорять про Гудзик. Звичайно, це для мене низький уклін, тому що, чесно кажучи, почути таке людині, яка створює цей образ і мучиться ними, це дуже класно. Коли я потім просто відійшла, і от я слухала це все, і як це сказати, щоб не сленгом, ну кайфувала від того, як вони оце сперечаються про героїв. Тобто це, а сама я іноді я не пам'ятаю, я починаю згадувати, Боже, хто, де, коли, яка цитата. От часом наводять цитати, я кажу, о, яка розумна людина це сказала. От, так що я не пам'ятаю, я це якби відрізаю і відпускаю. А перевірка для мене це читачі або от коли наводять цитату. От я думаю, знаєте, в мене... Угу. Так, Ірин, маю до вас запитання про Україну. Що ви цінуєте в її минулому, як ви сприймаєте її сьогодення та яким ви бачите її майбутнє? Ой, ну да. Ну, я думаю, вони трошки навіть і риторичні, тому що на всі ці запитання я б відповіла, може, так, як всі ми думаємо, плюс-мінус. Значить, про Україну. Я думаю, так. Україна – це я. Я величезний патріот України. Я ніколи б не жила в іншій країні, хоча об'їздила дуже багато країн. Те, що відбувається зараз, ну, це такий, власне, в світі відбувається такий невеличкий збій в програмі. Це нормально. А може не нормально, а може і нормально. Такий трошки крен, який ми мусимо потім виправити. А ми – це люди, які зібрані тут. Тобто люди, які можуть аналізувати, думати, любити, в яких є клепка, трошки душі. Ми це мусимо, ну, на жаль, знову, не на жаль, а може на щастя, знову підніматися і виправляти цей дивний крен в нашій, зокрема, українській історії. Я не... Ну, це, розумієте, це таке запитання, що нам треба ще пару годин тут мати. Тобто я б хотіла сказати тут в контексті себе, що я не песиміст. Я буду робити те, що від мене залежить. Маленьке, велике, в книжках, в кіно. Ну, щоб наша країна була. Насправді вона є, буде, була і нікуди не дінеться з карти. Ну, не з карти, не з душі, тому що ну, це 300 років, знаєте, такого, як вигорять багато пісень на цю тему, досить таких не ура патріотичних, а справжніх. От, так що це моя батьківщина, і я
тут живу, і я це я, і я буду для неї робити все. І якщо можна, в контексті, я розумію, я трошки зібгала, я не люблю промов таких полум'яних, ми всі їх читали, і на Фейсбуці я багато пишу. Тому, може, зараз я найвідвертішу річ вам сказала, і правдиво. От, а до цього ж, до батьківщини, да, до патріотизм, батьківщина, Україна, ви знаєте, нещодавно мене один журналіст, я була на ютуб-канал якийсь, а я люблю імпровізувати, от, ну, на все можу відповідати, як можу, ну, як так, як я думаю. І от в мене було запитання про Україну, про патріотизм і про те, що це. І раптом я видаю фразу, яку... От я зараз сам, як ідентифікувати себе з своєю країною? Яка країна твоя? Яке місто твоє? Я звужу, яка родина твоя? Ну, в даному випадку, я кажу, буду говорити про батьківщину. Високим штилем, але не дуже. Знаєте, як лакмусовий папірець, як перевірити, чи на своїй землі ти живеш? Оцей патріотизм. Так от, своя земля... Місто, давайте звужимо, але я все ж таки кажу про країну. Твоя країна – це та, які ти віддаєш. Ти віддаєш дітей, тому що ти їх тут народив. Ти віддаєш свої сили, тому що ти робиш тут форум, і тобі тут цікаво. Ти віддаєш своїх батьків, тому що ти їх тут, ну, не буду про сумне, і предків, вони тут. А от країни, і з чим порівняти? Коли ми буваємо за кордоном, ми ж хочемо брати. Правильно? Ми беремо кулінарію, шмотки, шопінги, море, червоних риб і зелених, і жовтих в Єгипетському морі. Ми беремо розваги, ми беремо караоке, ми набираємося здоров'я. Розумієте, ми поза межами того місця, якому ти хочеш віддати, ми все беремо. А от твоя батьківщина та, де ти віддаєш, хочеш ти цього чи не хочеш, а якщо хочеш, це ще краще. І от я вже так якби, ну, я, це зрозуміло, я поясню, ну, говорю, да? Це такий папірець. От, так що перевірка, якщо ти цій країні не хочеш віддавати, значить це не твоя країна, віддавай іншій країні. Але в мене за кордоном багато друзів, які досі, живучи там, все одно віддають от цій точці на карті. Так що отак от в мене така формула склалася. Ну, власне, от як перевірити, що таке для тебе твоя батьківщина? Дякую. Останнє запитання на зараз із зали. Ірен, я прямо приїхала не зря. Я родственную душу встретила. Ви пробили мені прямо до сліз останні от ці розказом о том, що там, де ти віддаєш, і несмотря ні на те, що ти умираешь, падаешь, а потом опять воскресаешь. Я хотела спросить вот что у вас. Вы до такой степени человек вдохновленный, оптимистичный, и у вас крылья прямо, я не знаю, они заполнили всю вот эту нашу, всю, не знаю, все наше Запорожье, это здание. И я хотела спросить, что, от чего у вас когда-то крылья опускались, или они... не знаю, когда уже хотела сжаться, потому что вы до такой степени оптимистический человек, оптимист, что я от вас не услыхала ни одного момента отрицательного. У вас все так в жизни хорошо и прекрасно, как у меня. И это счастье маленькое, оно дает ощущение счастья всей жизни. Вот это меня поразило так, что спасибо вам большое, что вы есть такая. И еще такой вопрос. Границы, ваши границы, важные самые, из-за которых вы не переступили, несмотря ни на что, и не хотите переступать. То, что вы не хотели нарушать и не нарушили никогда. Ну да, не знаю, понятно, непонятно. Спасибо вам огромное за эту встречу всем-всем-всем. І вам спасибі. Я вас, в мене ж такий сканер, я зрозуміла, що ми десь... Щодо першого питання, я б хотіла сказати так. Ну, тут чоловіки багато, дівчата. Ви не уявляєте, скільки було
стігні в моєму житті. І таких страхів. Ну, просто коли ти стоїш на краю прірви і думаєш, читати Ірину Роздобудько. От, а щодо... не знаю, це порядність людська. Я так думаю, що в мене немає людей, яких би я отак підло зрадила, скажімо. Ну, тобто, от, переступити через... Ну, тобто, мені здається, що от за межу порядності в людських стосунках я б ніколи не змогла переступити. А з цим теж дуже багато пов'язано різних історій. Я дуже вам дякую. Ми дякуємо, Ірин. Ми не прощаємося на сьогодні ще з пані Ірин. Я нагадую, що ми визначали найкраще запитання так, впродовж цієї години. Не ми, а Ірин. Так, так, ми слухали. Так? Я не дуже люблю, це жах для мене, я б всім, ви знаєте, я просто не, ну, я їхала вчора, я не могла вести книжки, багато книжок, от, тому, я думаю, що наступного разу тут вже буде феєрія видавців і там продажі, і дай Боже вам триматися, ми зробимо, теж вас підтримаємо. Ну, яке, знаєте, да. Я тут півгодини говорила про свого коханого чоловіка. Ну, вибачаєте. Дякуємо вам. Я нагадую... Дякуємо вам за увагу. Нагадуємо, що нас невдовзі очікує після невеличкої перерви ще одна зустріч з пані Ірин. У нас незлічена кількість запитань. Я бачу в аудиторії людей, які вчора ввечері писали. Не розходьтеся. От Калинка, зокрема, сидить. Вона вчора ввечері писала в Фейсбуці. Завтра йду на зустріч зі своєю улюбленою письменницею. Не можу втратити цю можливість. Я впевнений, що таких людей зараз в залі чимало. Від них буде ще чимало запитань, і ми також хочемо спрагло поспілкуватися на загал. О третій ми тут зустрічаємося, у нас буде включення невеличке з Євгеном Магдою. Ви вже з ним мали можливість поспілкуватися кілька днів тому на онлайн-зв'язку. Це відомий науковець, дослідник питань гібридної війни, експерт в галузі політичної реклами, політичного піару. І після цього одразу ж ми з пані Ірин поринаємо в нашу подальшу розмову. Не розходьтесь, будь ласка.